Ірина. Я радник голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної. Так, я слухаю вас, скажіть. Любов Іванівна. Любов Іванівна, скажіть, будь ласка, які якості притаманні справжньому патріоту? Ви знаєте, я вас зараз розчарую. Я вам не назву жодного, абсолютно жодної характеристики, яка буде притаманна патріотові. З одної простої причини. Патріот, він або є, або його немає. І процес націотворення, зокрема в Україні, може відбутися виключно з двох причин. Чи є в ній генії і патріоти, чи їх немає. Але якщо з філологічної точки зору говорити про те, хто такий патріот, це той, хто любить беззастережно свою батьківщину. Оце патріот. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чому ми пишаємося своєю країною? Ой, ну тут відповідати, мені здається, дуже-дуже легко. Не пишатися своєю країною – це не патріотично. Я, наприклад, люблю свою державу за те, що тут я народилася, я отримала тут професію, я маю честь працювати з людьми, які, напевно, так само, як і я, люблять свою батьківщину і готові не для красного слівця зробити для неї все-все необхідне, щоб вона була сильнішою, багатшою. Оце, напевне, так. Скажіть, будь ласка, яких визначні постаті, українські визначні постаті ви знаєте? Поети, драматурги? Я на жаль, дуже багато патріотів, українських письменників і поетів, вони знищені фізично, вони практично знищені. Це з одної тільки причини, повертаючись до того питання, яке ви мені задали на початку, тільки за те, що вони були патріоти. Харків був столицею України довгий час, і саме в Харкові була сконцентрована не тільки політична еліта, а й літературна. Це будинок слова відомий у Харкові, і це Хвильовий, це Остап Вишня, це багато імен, які прославили Україну саме тим, що вони були українцями. І загинули тільки саме за те, що були українцями. От саме так. Скажіть, будь ласка, які українські символи ви знаєте? Ой, Боже мій, ну символи України, ну ясно, що це прапор. Це прапор, це золоте колосся і блакитне небо. Це герб України, це є державними символами. А от народними символами – це червона калина, і візерунок на сорочці, і намисто коралі, і віночок. Оце народні символи, а державні я вам назвала. Дякую вам, превеличне. Навзаєм. Добре. Отак, не торохтіла.